якесь дивне тепло і світло переповняє сьогодні наші серця. Коли я їхав до Естонії, мені говорили, що тут сонця не буває, а темрява, брак світла часом доводить людей до депресії. Ми сьогодні, мабуть, запам'ятаємо цей день як день тепла і день світла. Сьогодні тут, у тому святому храмі, до нас промовляє Господь. Ми щойно чули читання Святого Євангелія, і Євангеліст Лука нам описує силу і діяльність Божого Слова. Слово, яке стає подією, а подія міняє людину, світ, є рушієм історії. Нам каже Лука, Христос приходить до Галилейського моря, і багато людей зійшлося для того, щоб слухати Його Слово. І тому Він увійшов в човен рибалок, щоб відплисти трошки далі від берега, бо так багато людей, каже Лука, налягали на Нього, щоб слухати Його Слово. Коли він закінчив, каже до Петра, ану відплинь на глибину і закинь сіть. Петро дивується, каже, учителю, це не час добрий для того, щоб рибалити. Він добре знав, коли є час для ловитви. Христос каже, відплинь, закинь сіть. І тут Петро промовляє дивну фразу, над якою собі більше вже, ніж 2000 років ламають голову богослови, екзегети, науковці, які вивчаються те письмо. Каже, на твоє слово закину сіті. І так багато зловив риби, що тих два човни почали потопати. І тут Петро зрозумів, що перед ним у його човні є присутній не якийсь бродячий учитель, а сам Бог. В присутності Бога він відчуває свою грішність. І каже, учителю, відійди від мене. Бо якийсь дивний жах напав на нього. Ми би сказали, оторопіння від того всього, що він бачить. А Христос йому каже, не бійся, від сьогодні будеш рибалкою людей. Лука описує покликання перших учнів, перших апостолів до їхнього служіння. Але що означає ця подія? Давайте ми з вами відчалимо на глибину. Давайте зануримося у глибину того Божого Слова, яке щойно до нас Господь Бог скерував. Давайте за такого помічника, який нам поможе у тій глибині виловити оце багатство Божого Слова, попросимо пророка Єзекіїла, який нам дасть ключ для розуміння сьогоднішньої події, яку чуємо. В певний момент пророк почув, як Бог йому дає дивний наказ. Він про це описує у 37 главі своєї книги. Каже Бог, іди в долину, яка повна мертвих костей. І каже, пророкуй, проречи до тих сухих костей. Дивна річ, так? Як то можна до сухих костей говорити? Але Бог каже робити дивну річ тому пророкові, тому що те слово стається якоюсь дією. Пророк прорекає Боже слово і каже, сухі кістки, слухайте слово Господнє. А потім далі каже,
Скажи моєму народові, який каже собі, в мене кості висохли, надія моя пропала. Прийшов мені кінець. До них пророкує. І пророк говорить, тобто насліпо виконує те, що Бог йому каже. І бачить, як той народ починає воскресати. Пророк тоді дає надію воскресіння. А відтак каже, я зберу знову мій народ. Дає обіцянку повернення додому, до обітованої землі. А в кінці каже, я з тим народом заключу новий союз, новий договір, що буде договором миру. Ми побачимо, як все те, що там пророк Єзекіїл говорить до народу, який був в неволі, далеко від рідної землі, сьогодні у цій події покликання перших учнів Господь Бог починає сповняти. Ось сповняється пророцтво. Тому народ налягав на Христа, щоб слухати Його Слово. Тому що коли Христос почав говорити ті мертві кістки, той народ, який не мав надії, відчув Бога, який на нього дихає Духом Воскресіння. Тому так почав налягати. Але Лука начебто зміняє акценти. Ми не знаємо, про що говорив Христос. Ми не знаємо, що казалося, але знаємо, що сталося. Те слово стає дією. Та дивна фраза Петра, на твоє слово закинув сіті. Властиво йдеться не про якесь сказане будь-яке слово. В грецькому тексті ми маємо слово «ріма», що означає глагол. На твоє діє слово я закинув сіті. Він добре розумів, що в той момент і те, що зараз каже Христос, неможливо вчинити при помочі людської мудрості, знання чи рибальського вміння ловити рибу. Боже, Слово творить дію і стає подією. Чому та ловитва стількох риб так жахає Петра? Бо Петро розуміє, що тут перед ним сповняється ця друга частина пророцтва Єзекіїла. Бог починає збирати свій народ, собирає у розсіянні сущих. Рибалка добре знає, що слово або фраза «на твоє слово закину сіті» може мати два значення. Я послухаю, що ти кажеш і зроблю, але часом рибалки питають один одного, а на що ти зловив рибу? Тобто, що було тим потягальним приладдям, що ту всю рибу зібрало? Петро розуміє, що він як апостол буде скликати Божий народ. Церква, еклезія – це є скликання. З усіх усюд людей наново об'єднання їх в єдиний Божий люд, якому Господь Бог дає силу. На нього дихає, промовляє своїм дієсловом, воскресає його надію, виймає з гробів, повертає до своєї землі і обдаровує Божим миром, тобто повнотою життя. Не тільки тут на землі, але теж у вічності. На твоє слово закину сіті. Ми коли з Владимиром Степаном їхали до вас, ми так говорили, Господи, ми не знаємо, хто на наше слово зійдеться. Але сьогодні я бачу, як от те слово Євангелія сповняється тут. Скільки ми тут сьогодні великої риби наловили. Приїхали наші люди з
Литви, Латвії, зібралися наші люди з Естонії, приїхали навіть через цю фінську затоку наші люди з Фінляндії. Наш народ збирається, щоб слухати Боже Слово, а те Слово стає подією у житті нашої громади, нашого народу і нашої церкви. Ви знаєте, я недавно відвідував Берлін і бачив подібне, що бачу тут. Ви сьогодні цю подію трактуєте не як звичайну людську зустріч, а як духовну подію. Я бачив вчора і бачу сьогодні, як наші люди йдуть до сповіді, переживають цю нашу спільну молитву як прощуть, як справді відкриття на якусь дивну Божу дію, Боже діє Слово, яке зараз сьогодні нас збирає, воскрешає, розкриває нам нові перспективи для нашого буття, воскрешає нашу надію на нашу силу і перемогу і на те, що наше коріння не пропало, а наша рідна Україна нас чекає. Дивіться, як дивно. Те слово Євангелія сьогодні сповняється тут, на наших очах. Знаєте, вчора, коли мали цікаву зустріч з паном послом, він мені сказав одну фразу. Каже, Естонія – це, можливо, не дуже широка земля, як Україна, але вона є дуже глибока. Глибока не тільки своєю історією, культурою, але глибиною людських сердець і глибиною пошуку людини за вічною істиною. Сьогодні Естонія, теж цитую пана посла, стає краєм саммітів і зустрічей. Стає новим приморським роздоріжжям, куди з'їжджаються очільники різних держав, сходяться разом люди, де твориться нова історія на наших очах. Сьогодні ми з вами тут разом є покликані відкрити глибину, відчалити на глибину, до якої кличе нас Господь. Сьогодні ми відчуваємо, що те Боже Слово, яке до нас промовляє, воно є водночас запрошенням, а з іншого боку звільненням. Воно звільняє від страху і запрошує нас переступити за межі лише наших людських вмінь, знань, можливостей бути відкритим на нове, часом невідоме. Бо бути християнином сьогодні означає сказати ті слова, самі слова, які каже Петро: «Господи, я не знаю, куди ти мене кличеш. Я не знаю, чому я маю пуститися цього берега, але на твоє слово я зроблю те, що ти мені кажеш». Бути християнином сьогодні означає дозволити Божому діє слово діяти в мені. Сповнитися Його силою, бути учнем і апостолом, християнином третього тисячоліття. Дозвольте мені сьогодні найперше вам подякувати за те, що сьогодні всіх вас можу бачити. Дозвольте мені вам передати слова вдячності від вашої батьківщини, багатостраждального нашого народу України. Ми дякуємо вам за те, що ви боретеся за свободу і незалежність свого народу там, на тій глибині, куди ви відчалили у тому човні, куди посадив сьогодні вас Господь. Дякую вам, що ви тут не забуваєте свого коріння, що ви тут єднаєтеся в наших громадах, спільнотах і парафіях.
Я прошу вас, не занедбайте найбільший скарб, який має наша церква і наш народ. Це є скарб віри. Бо лише віруюча людина може прийняти Боже Слово і перетворити його на дійсність. Я хочу усім вам побажати, щоб наша сьогоднішня зустріч, спільна молитва принесла добрі плоди. Бо справді, я би дуже хотів, щоб ми сюди не приїхали тільки для того, щоб поговорити, але Боже Слово перетворити в дії. Багато з вас, мабуть, питає себе у своєму серці. Ну так, вони приїхали, поїхали, але що буде далі? Далі плоди сьогоднішньої зустрічі залежать від вміння кожного з нас слухати те Боже Слово і виконувати його. Боже, благослови свій народ. Промовляй сьогодні навіть до наших сухих кісток. Дай нам надію, навіть коли ми кажемо, наші кості висохли, надія пропала, прийшов нам кінець. Збери нас тими сітями Петра, який збирає людство в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Зроби нас тим народом, з яким ти на його рідній землі заключиш новий заповіт, нову угоду і поблагословиш своїх дітей Божим, вічним, справедливим миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!